Поліцейські затримали підозрюваного у розбійному нападі на перехожого. На вулиці Офіцерській він підійшов до 34-річного містянина і вдарив по потилиці так, що той впав на тротуар і, вдарившись головою, знепритомнів. До протиправних дій чоловік вдався заради рюкзака, в якому потерпілий тримав телефон, гроші та інше майно на загальну суму більш ніж 20 тисяч гривень. Потямившись, постраждалий звернувся по допомогу до лікарів та поліцейських. За результатами слідчо-оперативних заходів правоохоронці викрили у скоєнні цього правопорушення 37-річного містянина, судді на розгляді щодо якого наразі перебуває обвинувальний акт за наркозлочини. Поліцейські повідомили йому про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 187 розбій Кримінального кодексу України, а Київським районним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.